Добрий день, я дуже рада всіх вітати. І дійсно, я можу підтримати Олександра Костянтиновича в тому, що прийнято дуже багато документів, але крім прийнятих документів, ще зроблено дуже багато заяв. Хотілося б говорити саме по документах, а не по заявах, тому що на заяви послатися, покластися чи їх кудись застосувати дуже важко. Тому будемо говорити по тих документах, що є. Будемо виходити з того, що є. Ми можемо критично ставитись до напрацьованих змін, можемо схвально ставитись до напрацьованих змін. Кожна думка має право на існування, але сьогодні ми будемо, принаймні я буду намагатися дати аналіз того спільного наказу, який є заюстований і прийнятий Мінрегіоном і Міністерством охорони здоров'я, який є діючий і за яким формується первинна мережа і за яким нам всім жити. Принаймні, поки в нього не внесено змін, поки він не є відмінений, поки він є діючий, нам треба на нього посилатися і треба ним користуватися. Отже, давайте ми подивимось. Ну, план презентації, він дуже короткий, будемо переходити до презентації, тому що мені сказали, що ми трошки відходимо від часу, і тому будемо по часу. В наказ закладені певні принципи планування організації ефективної мережі. Для чого взагалі розроблявся наказ? Принаймні, була філософія розробки цього наказу. Сам наказ розроблявся для того, щоб спланувати, не змінити, не зіпсувати, ну, принаймні, жодного бажаючого зіпсувати існуючу мережу я не бачила, принаймні, ніхто так не висловлювався, дякувати Богу. Є бажання, було бажання зробити мережу первинну, яка повинна бути, і зробити її доступною, якісною. Це основні питання, але в наказі зазначено. Якісна, всебічна, комплексна, безперервна, орієнтована на пацієнта, первинна медична допомога. Це те, що ви надаєте кожен день, це те, чим ви займаєтесь кожен день, і це те, на що, в принципі, розрахована первинна допомога і чим вона повинна займатися. Отже, сам наказ розроблявся для того, щоб її забезпечити в такому вигляді. При розробці наказу враховувались, намагалися врахувати, і розробники наполягають на тому, що враховані потреби лікаря і потреби пацієнта, потреби населення в доступності до сімейного лікаря. Оцінювались при розробці наказу і при формуванні мережі необхідно оцінювати ефективне використання ресурсів, доступність, про яку я вже говорила, і, безумовно, провести моніторинг, оціну і удосконалення існуючої мережі, тобто власної спроможності, яка існує станом на зараз. Принципи планування організації нової спроможної мережі регулюються не дуже багатьма документами. Це є сам безпосередньо порядок формування спроможних мереж, спільний наказ МОЗ і Мінрегіону. І я завжди додаю сюди такий документ, як порядок надання первинної медичної допомоги, а саме табель матеріально-технічного оснащення. Тому що ми говоримо про формування мережі і не говорити про табель матеріально-технічного оснащення, це не говорити не про що, це говорити тільки про будівлі. Лікар не працює без табелю оснащення, лікар не працює без спеціального обладнання, тому говорити про формування будівельної мережі і не говорити про оснащення є недоцільним, тому мені здається, що варто включати ці два накази. Операційний посібник з формування мережі надавачів МОЗ обіцяла в проєкті на лютий 2018 року. Сьогодні ми з МОЗом також говорили. Я, на жаль, не можу вам його надати, я його ще не бачила. Але операційний посібник повинен бути. І, ну, на жаль, не посилатися на нього. Він є заявлений, про нього є багато слів. Але як тільки він буде, я з задоволенням всіх поінформую, як тільки його побачу. Але не говорити про те, що він є, також ми не можемо. Можливо, тому що питань нема, я сказала, що я його не бачила, я не сказала, що його нема, правда? Тому, звичайно, ніяких питань, але, вибачаюсь, лютий 18-го і дві неділі тому після затвердження спроможних мереж, можливо, не дослідили, питань нема, я дійсно перестала його відслідковувати, оскільки станом на сьогодні спроможні мережі вже затверджені по всіх областях,
І розпорядження губернаторів ще очікують підписання в 5 областях, але затвердження в МОЗі пройшли абсолютно всі області. Тому, в принципі, ми повинні говорити про те, що спроможні мережі є затверджені. В наказі зазначені наступні принципи планування мережі первинної медичної допомоги. В першу чергу, і це важливо, і це зазначають всі, важливо інвестувати і розвивати місця надання постійної первинної регулярні місця надання первинної допомоги. Тому що при плануванні спроможної мережі наказ дозволяє формувати також місця нерегулярного прийому. Навіщо це запроваджено? Це запроваджено для того, щоб в місцях, де є мало населення і де неможливо розмістити постійно працюючого лікаря, це буде фінансово недоцільно, неможливо розмістити амбулаторію. Вона просто об'єктивно не виживе. Там треба розміщувати місце нерегулярного надання допомоги для того, щоб люди не залишились без допомоги. Але пріоритет для регулярних місць надання первинної медичної допомоги. Первинна медична допомога в регіонах зазначено, що вона надається в амбулаторіях. Сьогодні також було зазначено, що для цілей наказу, для планування, для формування в наказ введені такі позиції, як амбулаторія монопрактики, як амбулаторія групової практики, але сьогодні чітко було зазначено представниками МОЗу, що вносити спеціальні зміни і вносити ці амбулаторії в перелік закладів, які акредитуються, самостійно акредитуються МОЗом, вони не будуть. Це є спеціально розроблено для планування, для спрощення планування мережі. І тому я б говорила про те, що не варто шукати там визначення, нормативне визначення амбулаторії монопрактики, амбулаторії групової практики. Це визначено саме для формування мережі, і крім цього наказу, на сьогодні не планується використовувати ніде. Також спроможна мережа почала формуватися для того, щоб економічно обґрунтувати первинну мережу. Було проведено аналіз і було зроблено висновки, що порядка 70% амбулаторій в сільській місцевості немає водопостачання, порядка 80% амбулаторій в сільській місцевості немає централізованого туалету, санвузлу. Це неприпустимо для... Це було проведено офіційний моніторинг Міністерства регіонального розвитку. Був проведений, розміщений, був вивчений. Це є абсолютно неприпустимо для медичної галузі, тому що лікар не може працювати в таких умовах. І саме тому Мінрегіон включився також в формування спроможної мережі, оскільки будівництво і розбудова регіонів, і там, робота з регіонами, робота з областями – це їх безпосередня робота. Коли почали прораховувати, і про це також говорили в наказі, стало зрозумілим, що без економічної обґрунтованості розвитку місць регулярного, нерегулярного прийому, без цього розрахунку існувати мережа просто не зможе. На сьогодні ми повинні реально підходити до певних речей, говорити про те, що велика проблема нашої медицини – це недостатнє фінансування. І ми виходимо з того, що недостатньо фінансування. Якщо її дофінансувати, то працювало б і те, що було. Виходячи з того, що треба фінансувати, виходячи з кількості грошей, ну, принаймні, заявлено, що виходячи з кількості грошей, ми повинні сказати, що регулярні місця прийому, на жаль, облаштувати всюди неможливо. В місцях, де є при новому порядку фінансування, при переході на фінансування не через медичну субвенцію, а при фінансуванні через Національну службу здоров'я, до якої вся первинка повинна перейти до кінця цього року, об'єктивно забезпечити
регулярні місця надання первинної медичної допомоги в населених пунктах, де населення є 300, 400, 700 людей, неможливо, тому що лікар не зможе, це буде абсолютно неокупне для лікаря, він не зможе отримати амбулаторію, він не зможе отримувати себе. Це об'єктивна реальність і, мабуть, в цьому є зміст. Однак ми повинні розуміти, що люди не повинні залишитись без медичної допомоги. Тому при формуванні мережі в наказ було внесено певні розрахункові одиниці. Це зона доїзду до лікаря до 7 кілометрів до амбулаторії, по дорогах з твердим покриттям, не через ліс, не через поле, а при формуванні мережі враховували саме дорога з твердим покриттям, щоб люди могли якось дістатися до лікаря. І, безумовно, бралась розрахункова вартість по кількості людей, які є закріплені за лікарем, оскільки лікар є жива людина, він не може працювати з більшою чи дуже великою кількістю людей, як би нам цього не хотілося, для того, щоб заробити більше грошей. Базова розрахункова вартість, розрахункова кількість людей була взята 2 тисячі, але, я думаю, ви вже знаєте, що для педіатра це 900 людей, для сімейного лікаря 1800 і для терапевта це 2000 людей. Слід наголосити також на тому, це записано в наказі, що при діалозі з громадами, коли ми почали вести діалог з громадами, дуже багато громад говорили, вибачте, в нас є населені пункти, в якому проживає там 2300 людей. Ну, у нас зареєстровано і проживає 2300 людей. Як бути в такому випадку? В такому випадку допускається, якщо лікар на це згоден, допускається, що в лікаря буде більша кількість людей, і він, можливо, зможе докомплектувати себе фельдшером, медичною сестрою, чи на вибір лікаря працювати самостійно. Також для розрахунку взята європейська практика. Це ніде нема в нормативних документах, але при розробці для розрахунку бралася європейська практика. Це 2000 осіб на лікаря. Кілометражі в деяких країнах є до 5, є країни, в яких до 15, взята середня там до 7 кілометрів. І цільове навантаження на лікаря 4 візити на рік, також взята з європейської практики, вона розраховується як 4 візити на рік. Це не зазначено в нормативних документах і ніде не написано, що лікар не може прийняти пацієнта, і пацієнт не може звернутися 5 разів, або якщо пацієнт є здоровий, він може не ходити до лікаря цілий рік і, в принципі, там консультуватися телефоном або здавати відповідні аналізи, якщо в тому є зміст, і не здавати, якщо змісту нема. Також розраховувалось, що 30% медичної допомоги надається молодшим медичним персоналом, тому що абсолютно не є обов'язковим, щоб лікар здійснював якісь технічні маніпуляції, ін'єкції, чи, може, там питання денного стаціонару. За плануванням також по кількості лікарів в амбулаторіях, ми знаємо, що центральна ПМД, це вже не новина, це ще вон взята зі сторонок, здається, з наказу 13-го року, да, центр ЦППСД, це 7 лікарів, 15 тисяч населення, в цьому випадку нічого не змінено. І тут є амбулаторія групової практики, амбулаторія монопрактики, зазначена, якщо я вже сказала, ці поняття введені тільки для цього наказу, вони не будуть вводитись в розширення там переліку. Групової практики не менше 2, то є логічно, і монопрактики один лікар при 2 тисячах населення. Звичайно, постають питання, як бути з амбулаторією монопрактики? Це найскладніша амбулаторія. По-перше, вона найкоштовніша, по-друге, найважча для лікаря. Як бути з амбулаторією монопрактики? Як один лікар може цілодобово обслуговувати населення? Де брати вихідні і що з цим робити? На сьогодні лікар має право встановити графік прийому і приймати людей за графіком прийому лише по невідкладних випадках на певну на визначення лікаря. Він має право визначити, чи виїжджати на невідкладний випадок, чи не виїжджати на невідкладний випадок.
Також в наказі зазначено, що це не в наказі про формування спроможної мережі, це в наказі вже про надання первинної медичної допомоги, що невідкладна допомога безумовно надається сімейним лікарям, але він вирішує, чи надавати невідкладно, чи виїжджати для надання невідкладної допомоги, чи проконсультувати телефоном. Там є перелік можливостей. І ми повинні розуміти, що лікар є жива людина, і дійсно він не може працювати 24 години на добу, 7 днів на тиждень. І з цього треба виходити, і графіки прийому треба обов'язково встановити. Також введено поняття пункту здоров'я. Це пункти нерегулярного прийому, де лікар повинен знаходитись відповідно до графіку 2 рази на тиждень. Також не ліквідовано в нормативних документах таке поняття як ФАП. Воно може зберігатися, але ми повинні розуміти, що суб'єктом фінансування в Національній службі здоров'я є безпосередньо лікар або це ПМСД, юридична особа. І всі структурні підрозділи, які створюються в системі, утворюються з цього фінансування. Якщо лікар бажає мати пункти здоров'я і з нерегулярним прийомом, вони фінансуються також з цього тарифу. Лікар повинен розраховувати, що фінансується не тільки амбулаторія, а й пункт здоров'я, і йому треба розрахувати покриття цих витрат. Якщо лікар бажає мати на території обслуговування ФАП, йому також треба розрахувати, що саме з тих грошей, що надається з Національної служби здоров'я, на ту кількість людей, яка є в нього приписана, він фінансує і утримання самого ФАПу, і фельдшера. І це треба обов'язково враховувати при плануванні, тому що об'єктивно ми говоримо про спроможну мережу, і спроможна мережа повинна існувати і бути в змозі себе фінансово окупити. Я вже дуже коротко говорила про це і вже трошки торкнулася. Територіальне розташування місць надання ПМД повинно визначатися на основі наявності громадського транспорту, адекватних маршрутів і дорог з твердим покриттям для того, щоб люди дісталися. По полях ми намірюємо, якщо там навіть відстань 1 кілометр, це не враховується в плануванні мережі. І, безумовно, розрахункова кількість по кількості приписного населення, тому що мережа формується по кількості людей і по відстані. Це два основних принципи, які треба враховувати і на які лікар може посилатися. Я, мабуть, не буду все перечитувати, тому що етапи планування, які пройшли сьогодні всі області, це визначені території, на яких територію планування є район, сьогодні не ОТГ, а район, так вирішили і залишити, оскільки, в принципі, ми поки що медична мережа, вона планувалася по областях і по районах, і з цього вирішили не заходити. Оцінка наявної мережі мається на увазі не фінансова оцінка, а оцінка її спроможності, наскільки вона може працювати, наскільки вона може забезпечувати первинну медичну допомогу. Визначення логістично пов'язаних територій, я вже казала, це повинна бути адекватна логістика, адекватний доїзд і адекватна дорога. Я не можу сказати, гарна дорога, але дорога з твердим покриттям. Територіальне розташування і економічна доцільність утримання нерегулярних пунктів прийому, я повторюсь, тому що лікар повинен розраховувати, чи йому доцільно мати ці пункти здоров'я, утримувати їх зі свого тарифу, який він отримує з Національної служби здоров'я. Я зробила витяг з мапи, яка є. Для прикладу, сьогодні тут видно, що до планування амбулаторії було 7, після планування амбулаторії стало 10, і на цій мапі ми можемо сказати, я не буду говорити, яка це область, тому що в більшості областей так відбувалося, оскільки дійсно не хочуть ставити нерегулярні пункти прийому, максимально лікарі стараються, щоб це була лікарська практика, тому що дійсно лікар розраховує на певне фінансування, і він повинен працювати і виживати, і отримати ту зарплату, яку сьогодні обіцяють, принаймні намагатися її отримати. І дуже хотілося, щоб лікарі первинної ланки нарешті отримали свої гроші. Якщо можна, мені ще буквально одну хвилиночку. Є питання, які задають голови ОТГ, тому що в нас є ще адмінтериторіальна реформа, і первинна
Ланка, принаймні, сільська медицина дуже прив'язана саме до територіальної реформи, бо знаходиться в території, в селі, в ОТГ, там, де не створена ще в районі, і говорять про певну взаємодію між місцевим самоврядуванням і оцією новою лікарською практикою, яка буде створюватись. Це важливо і для місцевого самоврядування, і для лікаря, оскільки амбулаторія, яка створюється, вона лишається власністю громади, власністю місцевого самоврядування. Вони є засновниками і власниками нового комунального некомерційного підприємства в будь-якому випадку. І як власники залишають певний вплив, не дивлячись на те, що вони не впливають на фінансові результати і на якість. Можливо, це і на краще, тому що некомпетентні люди не намагаються оцінити якість надання медичної послуги по бажанню чи небажанню якоїсь бабулі, чи ну, якій сподобалось чи не сподобалось, то не є оцінкою якості. І в цій частині вже місцеве самоврядування і місцева влада не може впливати на лікаря. Лікар становиться хоч трошки вільніший від впливу на оцінку якості некомпетентною особою. Єдине, в чому ще є вплив, це контракт з головним лікарем, підписується власником, а отже місцевою громадою чи органом місцевого самоврядування, хто є засновником амбулаторії чи центру первинної медичної допомоги, тобто нового комунального некомерційного підприємства. І це обов'язково треба враховувати. Дякую.